Як пересаджувати орхідеї. Ось моя орхідея. Вона потребує термінову пересадку, оскільки переросла в горщику та корінню немає куди рости. Розрізаємо обережно горщик. Виймаємо орхідею з горщика так, щоб не пошкодити кореневу систему. Хочу звернути вашу увагу на те, що не варто пересаджувати рослину на стадії активного цвітіння, оскільки орхідея може скинути квіти та бутони. Як обрати відповідний горщик для рослини? Оскільки коріння рослини фотосинтезують, їм потрібен доступ до сонячного світла, тому глиняні або керамічні горщики не підходять. Пересаджувати орхідею найкраще прозорий або напівпрозорий горщик. Такі горщики забезпечують доступ світла до коріння. Також хочу звернути вашу увагу на те, що горщик не повинен бути занадто великим. Коріння повинні вільно розміщуватися у горщику. Їм не потрібно багато простору. Якщо горщик занадто великий, то субстрат після поливу довго просихає, а коріння повільно ростуть. Як обрати субстрат для орхідеї? Звичайний ґрунт для орхідеї не підходить, оскільки рослина росте на деревах, то ідеально для орхідеї підходить кора. Оптимальний варіант – це придбати спеціальний субстрат для орхідеї в квіткових магазинах. Основа субстрату складає соснова кора, деревне вугілля та коріння папороті. Видаляємо сухі, гнилі та пошкоджені коріння. Присипаємо місце зрізів порошком деревного вугілля. Воно має антисептичну дію, допомагає зрізам швидше зажити. У горщик насипте трохи субстракту. Помістіть орхідею у горщик так, щоб стебло було по центру. Притримуючи рослину, насипайте вологий субстрат і розподіліть його між корінням. Для пересадки використовую прозорий пластиковий горщик для того, щоб в майбутньому спостерігати за розвитком та станом кореневої системи. Якщо в горщику немає дренажних отворів, їх можна зробити самостійно. Не потрібно утрамбовувати, щоб повітря повільно надходило до коренів. За бажанням можете покласти мох зверху на субстрат. Мох запобігає швидкому висуханню субстрату. Після пересадки обов'язково протріть вологою серветкою листя та поставте рослину на підвіконня, де розсіяне освітлення. Не чіпайте зайвий раз горщик з орхідеєю. Дайте ослабленим корінням прижитися та розростися. Оберігайте рослину від протягів і підтримуйте температуру до 22 градусів. Протягом 3 днів після пересадки орхідею не потрібно поливати, оскільки ми помістили її у вологий субстрат. Після 3 днів починайте поливати субстрат. Пам'ятайте, орхідея страждає від надмірної кількості вологи, тому поливайте рослину, коли субстрат буде сухим.